Вітаю, я Руслан Кухарчук. Це програма «Відповіді». І відповіді сьогодні мені даватиме Олександр Довиденко, ректор Київського біблійного інституту і пастор церкви на Київщині, у Київській області. Вітаємо вас у студії. Вітаю, Руслан, і вітаю всіх ваших глядачів, слухачів. Да, дякую, що завітали. Ви ректор навчального закладу, то зараз у багатьох навчальних закладів світських, принаймні, відкривається друге дихання, бо надзвичайно різко збільшується кількість бажаючих там навчатися через особливості мобілізаційного процесу. Чи такі самі тенденції є в біблійних навчальних закладах? Чи вас це не стосується? Ну, в нас останніх, принаймні, напевно, років 10 не було недостатку в абітурієнтах, якщо говорити особливо про заочну форму, а зараз дистанційна форма, то не було недостатку. Ось, я не помітив сильне велике зростання в зв'язку із мобілізаційними процесами. Можливо, частково тому, що все ж таки ми ще на шляху здобуття ліцензії. Ось, і Біблійний інститут, як і більшість наших навчальних закладів християнських, вони і зареєстровані як релігійні, організації. Так. Хоча це освітній процес, але як релігійні організації, що, очевидно, юридично унеможливлює можливість, скористатися навчанням для того, щоб, скажімо, відстрочку отримати. Тому наші студенти, вони навряд чи йдуть вчитися саме з такою мотивацією. Тобто там залишається, зберігається все ж таки стандартна класична мотивація – це здобуття знань або християнське служіння в майбутньому, безпосередньо саме з освітньою метою. Так, в більшості це люди відчувають необхідність в поглибленні своїх знань біблійних і досвіду в служінні. Ми це спостерігаємо, завжди це приємно, це дуже хороша мотивація. До речі, саме заочне навчання, воно відрізняється такою мотивацією. В нас був стаціонар до 14-го року, і ми спостерігали, звичайно, трошки іншу картину, де приходили молоді люди, часто невмотивовані, і нам після школи нам доводилося в процесі навчання їх впливати, в тому числі на їхню мотивацію. Зараз з мотивацією я не бачу проблем. Скільки зараз студентів навчається в КБІ, в різних філіях? Так, ми якраз зараз знаходимося в такому проміжному періоду, коли 107 випускників в червні вийшло, і близько, фактично, 85 абітурієнтів зараз на шляху, але ми прогнозуємо, що буде більше 100, як і кожного року. Тобто ми рахуємо нас 550 студентів, але от саме на даний момент це 450, оскільки одних випустили, а інші ще будуть набиратися. Це на різних спеціальностях, кафедрах? Так. Які напрямки навчання? Пасторське служіння, християнська педагогіка, жіноче служіння. Це найбільша, напевно, наша група. От. І церковне служіння, молодший бакалавр і повний бакалавр. Плюс спецгрупа служителів, пасторів, деяконів, керівників молоді на Волині. От. Ну і, звичайно, в процесі відкриття групи євангелистів. Точніше, навіть не відкриття, а поновлення. Навчання не стаціонарного, а очно-заочно, коли вони будуть приїжджати на декілька днів, щоправда, в Рівне. От, скоріше за все, це буде на базі місії «Добрий самарянин». Тому так, різні програми. От. Ну і короткострокові є, звичайно, програми. Раніше це була місіонерська школа міжнародна в контексті СНД. На жаль, із війною ця тема, вона припинила своє існування через війну. Але ми перепрофілювалися з нашими з партнерами із Швеції і Фінляндії і проводимо курс зцілення душевних ран, де 30-40 людей кожного разу навчається. Тому загальна кількість на даний момент 450, з початком навчального року буде 550. Які перебувають на різних навчальних програмах, на різних курсах, але найтриваліша навчальна програма, вона триває скільки? Тобто це диплом бакалавра, так? Да? На даний момент це 4 роки. 4 роки. Але ми орієнтуємося так само на зміни, які відбуваються в освітньому середовищі в Україні. І останні закони дають можливість отримати бакалавра за 3 роки. За 3, так. Да. Тому, можливо, в майбутньому десь ми будемо так само на це реагувати. Поки що це мінімальна програма
2 роки – це молодший бакалавр, і бакалавр – 4 роки. Ви самі є випускником, наскільки я розумію, Київського біблійного інституту, чи правильно я розумію? Так. В якому році випускались? Я мав 2 випуска. Угу. Перший раз випускався із стаціонару. Ось тоді не було повного бакалавра на стаціонарі, тільки 2 роки було. І потім ще 2 роки доучився на заочній формі навчання, і у 2004 році я закінчив біблійний інститут. Це яка кафедра чи факультет? Ну, тоді в нас не було цих спеціалізацій, у нас було написано «вчитель Біблії». Угу. От. Ну, вже в процесі ми ці всі речі унормували, належним чином інституалізували, угу. І в нас є фактично 4-5, можливо, спеціальностей, які ми зараз даємо. Отже, ви навчались в той період з 2000-го, так розумію, року. 2002 рік. В 2004-му я закінчив. Бачите, я помилився з роками. Напевно, я бакалавра отримав плюс ще один рік mm-hmm. заочно. Тобто десь 2005-й, напевно, я закінчив. Я трошки помилився з роками. От, навчався я з 2 по 4 стаціонар. І потім ще заочно. І потім ще, напевно, неповних 2 роки і закінчив повністю. І отже, ви тривалий час перебуваєте в цьому навчальному закладу, і потім з 2005 року, тобто фактично майже незабаром після закінчення ви почали працювати в КБІ на різних позиціях, в зонах відповідальності з 2019 року. Очолюєте цей навчальний заклад в структурі Української церкви християн Віри Івановської. Діє, функціонує цей навчальний заклад. Моє запитання таке загального характеру. Ви можете за ці 20 угу. трошки більше років спостерігати певні тенденції. Угу. Наскільки я чую різне, що аж до того, що втрачається інтерес у віруючих людей, в тому числі молоді, до біблійного навчального академічного процесу, або навпаки збільшується. Ви зараз говорите про те, що останні 10 років він більш-менш стабільний. В цілому, які ви тенденції спостерігаєте, починаючи з вашого студентського віку, коли ще ви навчались, і вже зараз, коли перебуваєте на адміністративній позиції? Ну, це таке цікаве питання і потребує, можливо, глибшого аналізу. Однозначно, зміни є. Коли я поступав на стаціонар, у нас було десь 2 людини на місці. От, і потім не всі навіть змогли поступити. Тобто конкурс був. Да, був конкурс. Тобто ще не гарантовано міг поступити, якщо заявив своє бажання. Да. І що стосується стаціонару, то ми спостерігали з роками, грубо кажучи, напевно, занепад стаціонарної форми богословської освіти. І по якості абітурієнта, і по кількості абітурієнтів, які поступали. Тому, я думаю, ви маєте рацію, коли говорите, що молодь стала більш прагматичною. Це 100%. 90-ті роки, початок 2000-х, можна назвати таким словом, як романтизм. От люди йшли, не знаю, з чим це пов'язано, можливо, якийсь імпульс 90-х, можливо, свобода, яка прийшла, і люди... Імпульс в сенсі того пробудження 90-х, чи що ви маєте давати? Чи просто історичний такий період? Ні, і саме пробудження. Пробудження. Тобто люди були мотивовані безпосередньо прям посвятити своє життя служінню, умовно кажучи. Так, так можна сформулювати, без фінансової складової. Без фінансової складової. От таке повноцінне служіння, волонтерське, так? Да, і наші перші випуски, по суті, і теперішній наш єпископ Уцехове є, і його заступник на багатьох позиціях на сьогоднішній день в керівництві братерства саме є випускники Київського біблійного інституту. От. Що стосується заочної форми навчання, то чому я сказав, що ми не мали недостатку в абітурієнтах, тому що мені здається, що називаємо це грубо заочник, він шукає для себе прийнятну форму. Угу. Тобто, не скільки, можливо, змінилася його мотивація, скільки форма, в якій він спроможний, дивлячись на свої життєві обставини, отримати освіту. Угу. Тому, думаю, що заклад повинен пропонувати різні форми, від короткострокових, довгострокових, різних форматів, там, заочно, дистанційно, ще якось.
Ось, ну, серед заочників ми бачимо, в принципі, бачимо достатньо мотивованих mm-hmm. людей. Більшість із них, напевно, грубо кажучи, можливо, дві третини – це ті, які в служінні в активному, і, напевно, це їх мотивує. Ось, хоча ми думаємо про те, куди піде наш випускник, де він зможе себе реалізувати, де він зможе влаштувати не тільки своє служіння, а й своє життя. І це, напевно, найскладніша частина будь-якої на богословської освіти. Тому ось у більшості наші абітурієнти і студенти-заочники – це вже люди, які відбулися або на певному своєму шляху, до якого їм не вистачає богословської освіти. Формалізованої. Да. Тобто ви сказали, що стаціонар богословської освіти, він поступово прийшов занепад, принаймні в вашому досвіді. Так. А заочна форма, вона зберігає певну стабільність. Приблизно така ситуація. Я би сказав, що так. Зберігає певний імпульс. І зараз ми бачимо достатньо мотивованих людей, ось, яким просто треба допомогти. Стаціонар, я так розумію, що проблема основна полягає в тому числі у тому, про що ви сказали наприкінці відповіді на попереднє запитання. Тобто це, як правило, молоді люди, які закінчили школу, і тут для них питання подвійне. Це і навчання, і служіння відповідне, а друге питання – це здобуття професії, спеціальності, яка їм дозволить після школи облаштовувати своє життя в соціальному, в тому числі, в економічному параметрі, і здобувати професію. Так. Відповідно, саме цей конфлікт між цими двома цілями, з одного боку, треба професія для роботи, для заробітку, з іншого боку, да, непогано було б мати богословську освіту, але навряд чи вона зможе стати професією, яка мене годує, дозволяють, спонукає людей робити вибір в користь формальної світської освіти, я так розумію, так? Можна так сказати, так. Да. Десь ми спостерігали це, і чим далі, тим більше абітурієнт стаціонару, він ставав в якійсь мірі немотивованим. І навіть було таке, що люди навчалися протягом 3 років, але захоплювалися в Києві якимись іншими цілями. Ну, да. Ну, відкривалися можливості. Таке також було. Mm-hmm. Хоча і приємно було бачити, як... Ну, ми спостерігали 3 роки стаціонару, так? Приходить там братик фактично після школи. Ну так, да, 17-17 років. Він не вміє добре писати, він не вміє добре проповідувати. Він прийшов, він недостатньо знає, куди він прийшов, для чого. І через 3 роки у нас є, я зараз не можу назвати відсоток, але ми бачили великий відсоток. Тому що протягом навчання вони все-таки виконували всі завдання. Вони їздили мінімум 3 рази на рік на місіонерську практику. Ну, да, хочеш, не хочеш, ти залучаєшся вже в процес, який тебе стимулює, дисциплінує. І багато сьогодні пасторів наших, відповідальних за освіту по областям, місіонерів, які служать, це наші випускники, яких колись мені доводилося посилати на місіонерську практику, потім їх це запалювало, вони закінчували КБІ і йшли туди, наприклад, Полтавщина, Харківщина, Дніпропетровщина. І вони, саме КБІ ставало для них таким поштовхом. І саме місіонерська практика. І вони потім туди поверталися, не додому до себе, на Західну Україну, наприклад. А вже в місіонерську церкву. Да. І на сьогоднішній день багато з них, ну, мені приємно, що колись ми сиділи, і я їх навчав писати реферати, формулювати речення. От зараз вони такі потужні служителі. Це дуже приємно. Це, напевно, найкраще, що можна переживати. Так, да, я підтверджую, теж чимало знаю людей, які тоді ще навчалися в КБІ, зараз є пасторами або стали місіонерами, живуть і служать далеко від своєї батьківщини малої, да, в абсолютно різних регіонах, саме будучи свого часу посланими просто на практику колись. Або на певний короткий період, але з часом вони там залишаються і продовжують звершувати служіння. Тому це такий благословений плод, да, і слава Богу за нього. Отже, відповідно, зараз, як правило, ви говорите, що приходять на навчання, це люди
на заочне відповідне навчання, вони, так, як правило, вже дві третини, ви сказали, займаються якимось служінням в церкві. Так. Там, так. Або старий, або діакон, або євангелісти, або, так, жіночим служінням, я так розумію, займаються, так, дитячим молодіжним служінням. Молодіжним служінням. Тобто вони музичним дуже багато, підлітком, ну, практично весь спектр служінь церкви. Чому вони приходять навчатися? Тому що у вас зараз в Союзі, у ЦХВЄ конкретно, це П'ятидесятницький Союз, є інструкція подібна формалізувати свою освіту? Чи інструкції немає, є просто побажання таке, mm-hmm, чи взагалі нічого немає, люди самостійно ухвалюють такі рішення? Яка концепція взагалі, mm-hmm, інтеграції академічних стандартів в середовище церковних служителів? Ну, навчальні заклади, не тільки наш, і середовище служителів і церков ще років, можливо, 10-15 назад, це два різних світи. Угу. І ми маємо цей досвід... Паралельних таких, паралельних, так? Паралельних, да. Ми маємо досвід певного переосмислення. За 20 років і свого навчання, і праці я бачу це переосмислення. В бік усвідомлення необхідності отримати богословську освіту. Ось, тому ми бачимо, як відбувається ця зміна, і ми цьому радіємо, угу, ось, що ця зміна відбувається. А тепер, що стосується братства, на даний момент у нас в братстві є, чим далі, тим більше лунає ось ця думка, вона озвучується на самих високих рівнях, угу, що пастори повинні мати духовну освіту. Більше того, навіть зараз скажу, в Хмельницькій області було прийнято рішення на основі обласною радою служителів і обласним об'єднанням, угу, що якщо людина хоче стати пастором або діяконом, вона обов'язково повинна мати богословську освіту. Це перший прецедент. Ну, це було фактично рішення того об'єднання. Да? Це, да, не те, що Київ сказав, ухвалюємо такі рішення, це в регіонах починає виникати такі, да, ініціативи. Так, да, починають виникати ініціативи, і вони лунають різно, тобто, як би це сказати, на місцях є усвідомлення, що пастори, деякони, керівники молоді, як мінімум, вони повинні мати хоча б рівень бакалавра, наприклад, пастирського служіння. Є це усвідомлення. Ну, звичайно, процес не йде так швидко, як хотілося б. От, наші служителі, єпископи, вони наполягають, але братство – це достатньо різношерстна така, навіть не структура, а спільнота, угу, ось, і тому будь-яка директива, вона має великий ризик. Угу. І ну, ми розуміємо, що заради чого треба робити. Всякий рух треба робити поступово. Ось, наприклад, з 2019 року на Волині відкрилася філія Київського біблійного інституту. Угу. Зараз там навчається більше десь 217 студентів, близько 50 людей абітурієнтів стоять в черзі на навчання. І чим характерна стала ця область, що ми розуміємо, це Західна Україна, це в братстві там найбільше церков, угу, це Рівненщина і Волинь. Можливо, найбільш традиційна така частина. Ну, да. Ось. Ну, і якщо до освіти могла існувати якась опозиція, то Західна Україна якраз, ну, так склалося історично, що є певна опозиція, так, це правда, до освіти. Але починаючи, здається, з позаминулого року, за ініціативи області, угу, це єпископ області, обласна рада, от відділ освіти Волинського обласного об'єднання, всі підтримали, ініціювали і, як це правильно сказати, ну, заохочували пасторів. Угу. І зараз там близько 60 людей, група пасторів, деяконів і керівників молоді. І ми бачимо, що це дуже великий прогрес, тому що коли пастор сам навчається, він буде заохочувати і членів церкви навчатися. Угу. От, і наша стратегія якраз в тому полягає, щоби якраз вчити пасторів. Ось. Є в департаменті освіти нашого братства концепція або таке бачення, як оновлення.
І оновлення, воно включає в себе ну, фактично реформацію в різних сферах. І одна із сфер – це якраз сфера освіти. Тому я бачу дуже позитивний рух, зміна відношення людей до освіти. Згадане вами певне опонування або опозиція освітнім, формалізованим освітнім закладам, на увазі біблійним школам, семінаріям, інститутам в даному випадку. Вона має дуже різну мотивацію. Іноді тому, що так склалася традиція, що освіта не має значення. Іноді тому, що пастори або старші служителі вважають, що там їх можуть навчити чомусь такому, що не є притаманним для нашої церковної традиції. А іноді вони прям вважають, що людина-служитель має бути, має мати покликання від Бога, а не диплом пастора або богослова, для того, щоб звершувати служіння. Тобто от різні мотиви, які я можу чути, чому це не потрібно або навіть навпаки шкідливо. От ви найчастіше з чим стикаєтесь, чому вам доведеться опанувати або доводити, переконувати, які найпоширеніші причини, чому вони говорять, нам освіта не дуже потрібна в братстві або в союзі? Ну, я думаю, що якщо говорити про саме п'ятдесятницький контекст, то, напевно, це своєрідна пневматологія, тобто акцент на, ну, можливо, перебільшений акцент і очікування Божих діянь в нашому служінні. Це така гіпердуховність, можливо, ну, яка підкріпляється неправильним розумінням Біблії. Ну, наприклад, помазання навчає, і ніхто не має потреби, щоб вас хтось навчав. Ось, я думаю, що це наша така богословська проблема в п'ятдесятницькому контексті, як співвіднести духовне і раціональне. Тобто надприроднє, можна так сказати, тобто Божу дію і раціональне – це наша дія. І в нас, що не церква, то маятник коливається або в ту сторону, або в ту сторону. От. І деякі уявляють, що от воно все повинно бути, я скажу так, не в переконливих словах людської мудрості, а в явленні, це я так перекладаю, бо я російську біблію читав. А в явленні духа і сили. Да. Саме цими словами виправдовується відсутність, скажімо так, будь-якої богословської освіти. Хтось жартує, каже, забули уточнити, що сила була тільки в голосі. Ну, часто так трапляється. Часто так і є, да, зараз. От, тому, от, мені здається, це одна така складова. Ось, ну і напевно, бо якраз і темою моєї дипломної роботи було дослідити, я досліджував трошки теологію ізоляціонізму, або позицію ізоляціонізму, громади вибраних святих і так далі. І як не крути, а все одно ми вийшли з того часу, коли не давали можливості і нав'язувалися цілеспрямовано, що чим брудніше, чим простіше. Ну так, тим святіше. Тим святіше. Правда, в тому числі, чим неосвіченіше. Чим неосвітленіше. Тим святіше. Тому, я думаю, це друга складова. А всі інші... Нерозумних світу Бог покликав, да. Уривки. Все інше – це те, що ви сказали, це, напевно, боязнь харизматії. Причому кожен вкладає в цей термін своє розуміння. І для когось сама по собі освіта – це вже харизматія. Тому що освічена людина – це, давайте скажемо так грубо, це небезпечна людина. Тому це людина з критичним мисленням. І не кожен пастир готовий працювати з такими людьми. Так, доводиться розмовляти, шукати аргументи, так, переконувати. Ось, ну, тобто, таких, тому коли ми навчаємо, я викладаю студентам перший предмет. От тільки вони поступають на навчання, я їм викладаю методологію написання дослідницьких робіт. Але в тому числі ми розглядаємо специфіку богословського дослідження як частина цього предмету. І я завжди так кажу, друзі, якщо ви зрозуміли діагноз, то це не означає, що ви вже автоматично хірург. Тобто ми намагаємося освітою, ми розуміємо, як освіта може дати людині. Ну, наприклад, була проблема в церкві, ця проблема вивчилась, і вона стала дипломованою. Якщо говорити про характер людини, вона повернулася до себе в церкву, і чимало є таких прикладів, коли повела себе не дуже мудро, тому що одне діло навчитися, друге діло реалії. І це мудро поєднати для розвитку місцевої церкви
буває складно людям. Людям хочеться таких от миттєвих змін, а вони не приходять, вони починають бунтувати або ділити церкву, угу. або критикувати, от, і все таке інше. І чисто, от, от мені здається, це третя, можливо, така... Причина боязні, так? Да? Да, побоювання. Так, пастири бояться, що щось там дізнається, прийде, буде тут бучу піднімати, буянять, звичайно. Показувати якісь там приклади, де він побачив, нас тут всіх напружувати, це зрозуміло. Ну і це правда, такий ризик дійсно існує, тобто ми не говоримо, що його немає, але питання в тому, як ми... На цей ризик будемо реагувати на місці, можливо, дозволимо навпаки реалізуватися певним цікавим ідеям, але так, щоб воно зберігалося всередині структури, церкви, порядку. От я вам скажу реальний приклад. Нещодавно, до століття п'ятдесятництва, була випущена книга «Історія п'ятдесятницького руху». Можливо, ви бачили? Дуже гарні ілюстрації. Ну, така гарно наші історики дослідили, ми їм за це дуже вдячні. Так от, в цій книзі є... Зуб Золотарьов з своїм духовим оркестром і Іван Варанаєв із, угу. із струнним оркестром. Ну, дві фотографії. Ось. І цю книгу мають прочитати наші студенти. А тепер уявіть собі, якщо в церкві тільки є капельний спів, а вони прочитали цю книгу. Про духовий струнний оркестр. Так, що, що це було. І ось, будь ласка, поєднайте реалії і поєднайте освіту, яка була. Угу. І в цьому є... Тут, звичайно, все залежить від служителів. Тому, якщо служитель сам отримав освіту, він сам навчався, йому буде легше зрозуміти освічених людей, і йому буде легше направити їх потенціал, все те, що вони здобули, на користь своєї церкви. І якщо ж приходить дуже освічений, ну, дуже відносно, студент з богословською освітою, а служитель місцевої церкви в опозиції до цього, то велика вірогідність того, що вони не зможуть знайти спільну мову. Угу. От. Хоча із практики у нас не так багато прецедентів. Все-таки наші випускники більшості поступають мудро. Коли повертаються. Да, коли повертаються. Таких, щоб яскравих якихось було. От, ну, на особистому рівні, да, і ми говоримо з ними, спілкуємося, деякі навіть жаліються, от, угу. ми прийшли, ми хотіли то, а воно так. От, через то ця проблематика, вона зберігається, але мені здається, що Бог дає мудрості просто якось це угу. поєднувати, і освіту, і реалії. Ось. Але все ж таки, от... З високою шаною одночасно і до Божого покликання і помазання в житті людини, і угу. до формальної освіти, яка здобувається в освітніх закладах. На вашу думку, що все ж таки пріоритетніше і важливіше мати людині угу. для того, щоб звершувати служіння? Це покликання помазання, яке не є формалізованим, це є дія Святого Духу, угу. да? Чи все ж таки богословська освіта, підготовка якісна з менторством тощо? Знаєте, тут є небезпека. Звичайно, я міг би просто сказати, що помазання і дія Божа, вона набагато важливіша. Mm-hmm. Тому що коли Бог бере, як ми кажемо, в уділ mm-hmm. да, людину, яка навіть не має особливих знань, то він її цими знаннями забезпечить. В чому небезпека? Це перекладання відповідальності на Бога. Я якраз з такого середовища, із нереєстрованої церкви, і я розумію, про що йде мова. Коли в очікуванні діянь Божих, ти починаєш абсолютно ігнорувати свою участь в цих діяннях, допоки не розпочнуться ці діяння. Це що відбувається? Відбувається декілька речей. Перекладання відповідальності на Бога – це раз. Бог все зробить, і коли він зробить, це його воля. Це втрата ініціативи і якогось такого ентузіазму, тому що все, що ти робиш, воно світське, людське. В нас був такий термін «я їх не посилав, а вони побіжали». Плотське таке, ледь не плотське, так? Да? Тілесне. Тілесне. От, і відповідно, я вже не кажу про осмислення якихось методів евангелізації, інноваційних якихось форм і все інше. І, зрештою, це приводить до повної пасивності і навіть до певної такої зневіри. Угу. Воно дуже негативно. Коли маятник коливається в сторону тільки Божих діянь. Угу. От, і один мій друг
це для мене стало епіграфом, навіть не епіграфом, а кульмінацією отаких очікувань. Mm. Тому що я притримувався чітко цих очікувань, mm-hmm. я чекав, і те, що я зараз назвав, це те, що сталося зі мною. Те, що переживали персонально. Да. Да. І мій друг говорить, каже, ти знаєш, я прочитав притчу про 10 дів, і що я зрозумів? Це ми просто разом росли в церкві. Я кажу, що ж ти зрозумів? Каже, задрімали всі і уснули. Я, а що ти маєш на увазі? Ти розумієш, каже, такий період церкви, угу. що зараз всі задрімали і уснули в очікуванні Божої діяння. Угу. А тепер увага, він бере притчу про 10 дів, де центральна ідея – пильнуйте, і з цієї притчі виводить думку, що те, що зараз всі сплять, це нормально. Так, да, неймовірно. От, і оце таке тлумачення притчі, воно стало для мене таким, можна сказати, поворотним моментом. Я подумав, стоп, можливо, ми щось не так робимо. І тому я для себе вибудував таке просте правило. Я уявляю собі батька, Бога як батько. І от я до нього приходжу і кажу, батько, я зробив все те, що я міг. І я намагався це зробити. Щось в мене не вийшло. Я це робив щиро, я намагався це робити вірно, для твоєї слави. Використай це. От, нам не треба Бога робити заручником своїх, своєї теології, своїх очікувань. Нам треба питання ставити до себе. Тому для мене пункт номер один, звичайно, важливіше – це Божа дія. Але для мене пункт номер один – а ти все зробив, що мав зробити? То я вважаю, що першим ділом повинні бути кроки з нашої сторони. І тоді я впевнений, що в цьому процесі, в цьому русі будуть Божі дії. Ми це спостерігаємо. Якщо сидіти і очікувати Божі дії, то, скоріше за все, не буде ні руху, ні mm-hmm. дій. Так, я думаю. Я, до речі, цю логіку, про яку ви зараз говорите, іноді спостерігаю в життях і долях пасторів конкретних. Uh-huh. От в тому числі згадуючи деяких з них, які були свого часу студентами і просто були направлені кимось, не Духом Святим, типу, uh-huh. а академічним деканом, наприклад, або керівництвом uh-huh. навчального закладу, в якийсь населений пункт, або в село, або в невеличкий райцентр, звершувати служіння. Пасторські, або місіонерські, або започатковувати церкву, або долучитися до якоїсь церковної команди, яка вже там працює. Mm. І хтось з них не має успіху, а хтось навпаки неочікувано має успіх. Mm-hmm. Хоча його нібито не Дух Святий посилав, просто люди послали в рамках академічного процесу. Mm-hmm. Але він пішов, підкорився цьому, і прийшло Боже благословіння, і є плід, результат, церква зростає, там 50 людей, 100 людей. Тому дійсно воно дуже по-різному буває. Буває, що Господь проговорює людині безпосередньо в молитві, він отримує откровіння про якесь служіння. А буває, він просто в межах дисципліни і послугу робить те, їде туди, і вже в процесі Дух Святий починає діяти, благословляти і спрямовувати його, давати успіх в тому служінні, в тому результаті. Угу. Ну, тут, наскільки все індивідуально, важко якось оцінити, як ми можемо точно сказати, чи це Дух Святий послав, чи не Дух Святий послав. Мені здається, що Дух Святий і взагалі не варто, можливо, очікувати якогось додаткового посланництва, тому що воно вже є в великому дорученні. Ну, це універсальне послання для всіх і всюди, да. Да. Ну, якщо говорити про якусь конкретну місцевість. Да, якщо про конкретну місцевість говорити. То можливо, звичайно, перед тим, як їхати, людина, вона повинна отримати від Бога натхнення. Колись я так само приймав рішення. І для мене це було не просте рішення, було близько 5 різних пропозицій. Щодо чого? Пасторського служіння? Да, так? Щодо служіння взагалі. Було повернутися на Чернігівщину декілька місць, або на Київщині залишитися, було декілька пропозицій. Ну, от. І не знаю, можливо, я занадто раціональний, але я орієнтувався не скільки на якесь надприроднє слово, так? От, скільки орієнтувався на... Ну, я думав так. Де б, в якому б селі на Київщині я не був, всюди треба
люди, всюди треба служителі, да. Всюди є люди, з якими треба працювати. От. В мене просто було декілька пунктів. Я не хотів залишати роботу в біблійному інституті, угу. Тому це мало бути недалеко від біблійної. Можливо, це занадто раціонально. Тобто ви вже працювали просто в біблійному інституті. Да, да, тобто ви почали якось співставляти якісь раціональні фактори, да? Щоб воно да. якось склалося все і що, і виглядало логічно. Да, ну, тобто, в вашому розумінні. Це, да, і виглядало логічно. От для мене це було так, це мало бути село. Я сам із села, і я дуже любив Київ. Я в Києві не прижився, хоча 4 роки ми з дружиною прожили, але це ну, велике місто, воно не мій варіант. Тому це мало бути село, це мало бути недалеко від Києва, щоб їздити на біблійний інститут. І я повинен, мені хотілося побачити якби, потребу на місці. Угу. Коли ми перший раз приїхали, я побачив групку людей, 5-7 людей. Угу. От, і їхню радість від того, тому що вони не думали, що я ще обираю, вони думали, що я вже приїхав. Тобто вам запропонували, йдеться про що? Йдеться про те, що є група віруючих людей в якомусь селі в Київській області, де шукають старшого служителя там, відповідального. Да, там, відповідального пастора да. для служіння. Да, і відповідно, тобто відбувається пошук людини. Одна справа, коли церква, в принципі, з нуля засновується, і туди їде місіонерська команда започаткова. Інша справа, якщо є вже де якась сформована група, і шукають пастора, скажімо так. Це може мій варіант. Це у вашому випадку було саме так. Да? І були різні варіанти, різні пропозиції, і ви поїхали, подивилися, познайомилися. Ну, відверто кажучи, ми з першого разу. От, да, були варіанти, запропонували декілька сіл, але ми приїхали в це село. Щоб взяти відповідальність за пасторство. Да. Конкретно. Ми приїхали в це село, і одразу я їхав з нього з бажанням повернутися ще раз. Це де? Це Велика Снітинка, Фастівський район. Отже, зараз ви, окрім того, що ректор, ви пастор в селі Велика Снітинка, Фастівський район, Снітинка. Снітинка. Перепрошую у мешканців села за неправильну назву. Да. Фастівський район, Київська область. Київська ви завершуєте пастирське служіння і там мешкаєте? Да. Угу. Да, да. Вже скільки років? З 2009 року, 7 років я був як відповідальний, і у 2017 році мене рукопоклали на пастирське служіння. І от по сьогоднішній день наша церква там. Ось, ну, дивлячись, оглядаючись назад, от ви сказали, що може не піти справа, да? І, ну, ви розумієте, що я одразу ці слова накладаю на свій досвід. Да. Так це природньо для мене. Ну, так от перших 5 років якраз не йшло. От, не йшло, все було не так, як в книжках, не так, як мене навчили в КБІ і в семінарії. Ну, все було абсолютно не так, і не раз виникало бажання, що я питання, що я тут роблю? І бажання поїхати вернутися до себе на Чернігівщину, до батьків, в свою рідну церкву, де, ну, де в мою зону комфорту. О, тому тут теж я, наприклад, я би і не орієнтувався на те, якщо ти зустрів перші труднощі, можливо, просто це певний шлях, який треба пройти. Тобто перші трудності не означає, що це не Божа воля, да? Да, типу да, такого. Оця думка. Я думаю, що воно не означає, тому що дивлячись на 15 років свого служіння, я бачу, я їх ділю на п'ятирічки. Ну, пробачте, це можливо такі. От, перших 5 років було дуже важко. Наступних 5 років Господь дав, просто відкрив вікна небесні і дав, ну, мені здається, потужний прогрес. І ще останні 5 років, особливо пандемією і війною ускладнені. От я побачив, що ми ніби війшли в якусь нову фазу, де нам знову важко через виїзд служителів. Ну, да. Це загальна проблема, на жаль, для багатьох. Да. Да. Ось, тому ось так. А оці перші 5 років, скажімо так, тим цінніший ваш ректорський досвід, бо ви маєте ще й практичний досвід практичного служіння. Я думаю, що тому і, відповідно, ваша педагогіка має більшу цінність, що ви можете не лише з книжок, а й досвіду пастирського служіння, тим більше в невеликому населеному пункті, в сільській церкві, це надзвичайна цінність. І от перші 5 років про складнощі це якого характеру? Тобто немає росту, або люди не приймають, або пасивність демонструють вже чинні віруючі. Тобто, в чому була основна складність у вашого досвіду? Ну, були, я би їх розділив на особисті деякі переживання, які переживає людина, яка приїжджає на нове місце.
і внутрішні церковні. Відразу переїхали жити туди, чи ви їздили? Ні, ми відразу їздили. Ми один раз приїхали, подивилися, побули на служінні, і буквально тиждень-два, і ми переїхали. От. Тобто, якщо брати особисті, то це відсутність житла, постійні переїзди по селі. Ось, це відсутність фінансування належного, це фінансова скрута. От, але напевно, така маленька церква підтримувати немає здатності вона, ніякої. Вона немає здатності, і років через 7 перших 300 гривень почали, ну, підняли це питання, зараз трошки більше. Ну, ось, але це складно. Але, напевно, найбільше складно – це морально. Найперше – це нове село, це нові люди. Люди місцеві не завжди добре бувають, ну, розположені до, ну, якщо би ти, наприклад, переїхавши, зібрав сусідів і налив всім мужикам по 50 грам, і ви так хорошо познайомились, це одне. А коли ти приїжджаєш з певною місією, з іншими цінностями, ти стаєш, ну, якби не своїм. От, для, ну, включаючи родинний менталітет села, люди не хотять змінювати своїх поглядів. От, і часто буває таке, відчувається, якби, негативне ставлення. От. Ну, це тимчасове, це таке внутрішнє переживання. От. А якщо внутрішньоцерковні, то це конфлікти між людьми. Це ну, я кажу так, що якщо ви хочете зруйнувати церкву, найкращий варіант – це сваритися. Там, де немає єдності, де немає… Царство, яке саме в собі… Да, миру, злагоди, де нема спільного бачення і зусиль. От. Конфлікти самі по собі – це нормально, я вважаю, якщо вони сприяють досягненню бачення, і на цьому шляху ми в конфліктах вчимося співпрацювати. От в нашому випадку це було конфлікти без бачення, чисто на особистому рівні люди сварилися між собою, і мені доводилося 5 років намагатися їх помирити. От, і через це, скажімо так, церква наша переживала декілька моментів. Вона мала, ще до мене, вона мала дуже хороший імпульс розвитку, домашня група, там близько 20 людей. Ну, я бачив фотографії. От, перші табори. Якщо брати Київську область, то в нас в Снятинці пройшли, ну, у порівнянні з іншими церквами, ну, не скажу, що ми, можливо, були перші, але ми були в першому ешелоні, які почали проводити табори. Це маса людей, діти, недільна школа організувалася, все. І на якомусь етапі, знаєте, люди почали сваритися між собою. І не просто люди, прихожани, а служителі. Ось. Ну, я зараз... Це через побутові причини, чи різні бачення на служіння, на розвиток церкви? Воно було все пов'язано. І різне бачення на служіння, я би так сказав, або різне бачення методів служіння. Методів служіння, так. Да. Тобто про форму якусь йшлося в тому числі. Так, да. Але воно перейшло на особисте. На особисте. Знаєте, часто воно... Ну так, да, зазвичай так і буває. Ось. І просто на 2009 рік, я так називаю, що я приїхав, напевне, ну, можливо, це буде неправильно, але в моїй уяві виникає образ перегорілого багаття. Ось, і та групка людей, яка залишилася, я бачив їх трошки дезорієнтованими такими, от, тому що, знаєте, коли був рух, а потім раптом воно почало руйнуватися. Ну, і в такому, оце, напевно, було найважче, і 5 років після приїзду інерція ось цих... Да. Інерція занепаду, скажімо. Да, інерція занепаду, вона зберігалася. От, але потім Господь дав, ми вийшли. І я завжди кажу так, що будь-яка криза, ну, це відома істина, це в тому числі можливість переосмислити і відштовхнутися від дна. Ось, будь-яка криза. За вашим досвідом служіння і ректорської роботи, і пастирського служіння, церковний контингент, він змінюється, не змінюється? Тобто, чи відчуваєте ви більший запит від членів церкви на освіченість пастора, наприклад, або на певний стандарт проповідей? Однозначно. Чи це залежить на місто село? От, які тенденції? Спостерігаючи за нашим селом, я однозначно бачу запит на освіченість. Тобто, запит
такі підвищуються. Так. Mm-hmm. Ну, наприклад, в нас до недавнього часу, ну, скажімо так, у нас в членах церкви сестра, яка довший час була директором школи. Буквально рік чи два, як вона залишила mm-hmm. цю посаду. Директор сільської школи. Ну, да, це... ну, правда, не в нашому селі, а в сусідньому селі. Також викладачі. У нас в групі прославлення вчитель математики. Mm-hmm. математики. Ось. І інші. Тобто, я спостерігаю, що людей цікавить не моя думка, а аргументи, чому я так думаю. Mm-hmm. Хоча авторитет мій певною мірою впливає, але авторитет без аргумента не... Вже просто на віру не завжди сприймається. Да. Ти маєш аргументувати свою позицію. Да. Слово Боже. Це стосується молоді навіть. Я навіть не кажу про освічену частину mm-hmm. нашої церкви. Це стосується нашої молоді. В кінець 90-х, початок 2000-х у нас в церкві, де я ріс, було два аргумента. Так сказав Романович, да. І так сказав Віталій Іванович. Це мій батько. Коротше, раніше було якось простіше, я вам хочу сказати, а зараз доводиться значно більше аргументів наводити. Так, да, вони для нас були духовними авторитетами. Да. І ми йшли. Зараз я не можу їм сказати, мені так сказав Романович, або мені так передав мій батько. Мені треба знайти аргумент. І причому не завжди реалії життя дають нам біблійний аргумент. Ну, тобто, Біблія, не завжди ти можеш взяти текст із Біблії і сказати, ось написано. Mm-hmm. Багато дуже питань в сірій зоні. Mm-hmm. От. Yeah. На жаль, я кажу так, що коли я був в себе в моїй материнській церкві, де я виріс, я був самим щасливим чоловіком. У мене було чорне і біле. Да, зараз багато різних кольорів, треба в них розбиратися і давати аргументацію. А війна підкинула ще свої питання. І, ну, от. Ну, але... Саме освіта дає мені можливість відверто відповідати на питання. Mm-hmm. Якщо так в Біблії не написано, я не боюся про це сказати. Mm-hmm. Що це не біблійна позиція, це традиція нашої церкви, ми так тримаємося. Вам може це подобатися, може ні. Mm-hmm. Ось. Гірше, коли людина бере свої якісь думки, аргументів толком немає, і вона починає інших змушувати або підтасовувати Біблію. Або видавати це за біблійну позицію. Так, да, видавати скажімо, за біблійну. І це те, що мені освіта мені допомагає це не робити. Mm-hmm. Бути відвертим з собою, з людьми. От. І деякі речі переосмислювати, тому що без цього нікуди не дінешся. Це правда, що окрім людей, які працюють в галузі освіти, mm-hmm. і молоді люди, вони дуже часто підходять до слухання проповіді, дуже сильно активізуючи раціональну складову свого мозку. Тобто, звісно, дія Святого Духу, вона безсумнівно домінує. Угу. Але запит на лексикон, на термінологію, на здатність висловлювати думку, на аргументованість позиції, на, ну, скажімо так, на мовлення, безсумнівно, воно сьогодні вже має значення не лише в містах і великих церквах, в тому числі і в селах, і в невеличких населених пунктах. І цікаво прослідкувати навіть, що якщо говорити про новий заповіт, то якось Дух Святий розпорядився, що понад половину його було написані саме грамотним, так, освіченим дуже апостолом Павлом. Хоча я не думаю, що у апостола Петра було менше помазання, але от для функції передавання слова, передавання істини, все ж таки Богу і Духу Святому знадобилася людина надзвичайно освічена, яка має здатність написати, узагальнити, осмислити і зафіксувати це. Тому це дійсно поєднання і Божого покликання, і помазання з навченими, здобутими навичками, професійними і освіченими для християнського служіння. Так, ну, буквально у нас нещодавно була зустріч ректорів навчальних закладів, відповідальних за освіту по областях, де ми ну, констатували факт, що таке служіння, як розбір слова, ну, є в церквах, воно занепадає. Це точно. От, я думав, мені лише здається, ви підтверджуєте. Да, ну, це наша колективна, ми прийшли, тобто, ну, з різних областей, розумієте, це відповідальність за освіту по областях в УЦХВЄ, які підтвердили, що мало людей ходять. Але в нас є інший досвід. Коли ми відкрилася церква Спасіння в Луцьку, mm-hmm. на базі якої зараз функціонує наша філія, попередній директор філії Андрій Ходорчук, можливо, ви чули mm-hmm. про цього служителя, він був першим нашим директором філії, плюс розпочав вивчення Біблії, яке було дуже популярним. Mm-hmm.
Тобто приходило багато людей. І на його, він зараз, зараз працює в цій сфері, на його розбори, наприклад, п'ятикнижжя Мойсея, приходило багато людей. Тому що це, по-перше, це було візуалізовано. Тобто в нього була презентація. По-друге, він освічений і він розповідав такі речі, які люди раніше не чули ніде. По-третє, технічно люди могли писати питання по QR-коду. Під час самого розбору. Так, під час розбору. І він давав виклад того матеріалу, і потім він відповідав на питання, і це користувалося попитом. Тобто, все-таки, якщо не змінити підходи, то ми будемо на такому рівні, знаєте, постійно в такому оплакуванні. Оплакування занепадом. Да, так, що от все занепадає. Насправді інтерес є, дивлячись, як поставити. Якщо це ведучий цього розбору, він має знання, має розуміння контексту, може принести якусь новизну в тлумаченні певного уривку зі збереженням традиції, безсумнівно. Плюс візуалізація, про що ви говорите. Так. Тобто це говорить про те, що у людей трошки вже підвищили стандарти і очікування від подібних розборів. Не просто там обмін думками, дуже часто некомпетентними, а все ж таки почути нове знання або новий погляд на цей уривок. Весь світ зараз він іде в напрямку з такої візуалізації. Ми абсолютно відвикаємо сприймати інформацію без образу. Тобто просто сісти, прочитати газету чи читання книжок, де є просто текст. Ну, з молодшого. Це і проблема з однієї сторони. От з другої сторони, це, якщо ми все-таки хочемо це нове покоління привабити, от, то треба враховувати ці речі. Це просто реальність, в якій ми зараз живемо, де ми будемо враховувати. Дякуємо дуже за ваш досвід і ректорської роботи, і пасторського служіння. І це особливо цінне саме це поєднання академічності і практичності, скажімо так, в тому викладанні, яке ви звершуєте під час навчання. Дякуємо дуже за ваш досвід, яким ви поділилися. Боже благословінь. Вітання, як то кажуть, професорсько-викладацькому складу або і учнівському. З нами сьогодні Олександр Доводенко, ректор Київського біблійного інституту і також служитель, пастор церкви в Київській області. Говоримо про освіту, про християнське реальне польове служіння таке, і як все це вдосконалити і підвищити, безсумнівно, рівень, якість, стандарти нашого християнського служіння, разом з тим повністю покладаючи нашу надію на силу Святого Духа, без якої ми жодного кроку зробити не можемо. Дякую дуже за увагу, цікавий також ваш досвід, яким ви можете поділитися, і цим відео також поділитися. Я Руслан Кухарчук, це програма «Відповіді». Дякую, побачимось.